Привіт! Сьогоднішній урок математики ми розпочнемо із завдання номер 2. Вам потрібно прослухати математичну розповідь і тоді записати до неї схему і усі можливі формули. Тому слухайте уважно. Хатинка Баби Яги готується до змагань. Для цього вона щодня бігає навколо озера. Вчора хатинка пробігла акіл, а сьогодні бекіл. За 2 дні хатинка Баби Яги пробігла цекіл. Отже, пригадуємо. Хатинка Баби Яги бігала 2 дні і готувалась до змагання. Першого дня вона пробігла акіл. Ось таку собі кількість кіл А. Другого дня вона пробігла ще кількість кіл Б. Тобто збільшилась вся кількість. І всього за 2 дні хатинка набігала скільки кіл? С. Ось у нас вже готова схема. Бачимо, що С позначено у ній цілим, яке складається із 2 частинок А і Б. Кількості за перший день плюс кількості за другий день. Після розповіді записуємо цю схему. Далі усі можливі формули. Ми знайшли ціле. Запишемо формулу, яка дорівнює цілому. Це дорівнює. Як ми можемо отримати ціле? Додати частинки А і Б. Так. А плюс Б. А як ще по-іншому ми можемо отримати те саме С? Додати спочатку Б, а тоді А. І ми отримаємо теж саме. Так, далі. Можемо шукати частинку А. Чому буде дорівнювати частинка А? Ціле мінус частинка Б. Добре, можемо шукати частинку Б. Б дорівнює. Щоб знайти частинку Б, потрібно від цілого забрати частинку А. С мінус А. Це була математична розповідь, з якої іграшки з лісової школи складали задачі. Послухайте одну із них і подумайте. Чим відрізняється математична розповідь від задачі? Хатинка Баби Яги готується до змагань. Все те ж саме. Для цього вона щодня бігає навколо озера. Так, це знаємо. Вчора хатинка пробігла акіл, а сьогодні бекіл. Скільки кіл пробігла хатинка за 2 дні? У задачі є запитання, а також щось невідоме, яке потрібно згодом знайти. Отже, математичні розповіді, усе відомо, нам просто розповідають, що відбувалось і які були величини. А у задачі ми ці величини повинні знайти. Перегортаємо сторінку і знаходимо перше вільне поле у клітинку. Там ми запишемо схему вже до математичної задачі. У ній йшлось про те, що вчора хатинка пробігла акіл. Визначаємо А, те, що нам відомо. А сьогодні бекіл. І ще бекіл сьогодні. І запитання задачі. Скільки усього кіл пробігла хатинка за 2 дні? Це буде дорівнювати ось такій величині. Але що ми запишемо ось тут? Нижче на малюнках бачимо, що іграшки пропонують нам позначити невідоме або замочком, або знаком питання, або клітинкою. Порожньою клітинкою, в якій нічого немає. Ви позначаєте у першій схемі невідоме,
тим, що вам найбільше подобається. Мені, наприклад, подобається порожня клітинка. Я залишаю цю схему так. І далі ми ще малюємо схему до наступної задачі, яку складав Бім. Отже, хатинка Баби Яги готується до змагань. Для цього вона щодня бігає навколо озера. За 2 дні хатинка пробігла це кіл. Це кіл пробігла. Так, що далі знаємо? Вчора вона пробігла акіл. Акіл. Частинку. Скільки кіл пробігла хатинка сьогодні? Отже, в нас залишається одна невідома величина. Скільки кіл пробігла хатинка сьогодні? У цій схемі невідомо будемо позначати знаком питання. Ось так. Як ми можемо дізнатися, скільки кіл пробігла хатинка? Щоб знайти частинку, потрібно від цілого відняти іншу частинку, з якою воно складається. Отже, це мінус А, і ми отримуємо частинку. Але нам важко буде записувати формулу, бо у формулі не буває знаків питання чи порожніх клітинок або замочків. Але Робік розповів, що в математиці невідомі величини позначають літерою X. І тоді можна легко написати формули до задач. Зеченя Зося теж не втрималась та спробувала скласти задачу із математичної розповіді. Послухайте її, будь ласка. Хатинка Баби Яги готується до змагань. Для цього вона щодня бігає навколо озера. За 2 дні хатинка пробігла це кіл. У першій схемі позначаємо це на сторіночці 5. Сьогодні вона пробігла бекіл. Скільки кіл пробігла хатинка вчора? Отже, у нас є одне невідоме. У першій схемі позначаємо його за способом Зосі. Квадратиком. Чи можемо ми написати формулу? Ні, тому що квадратиків у формулі не буває. Спробуємо скласти іншу схему, у якій невідоме позначимо літерою X, як нам порадив Робік. Отже, хатинка пробігла усього це кіл. Сьогодні вона пробігла B. Скільки вона пробігла кіл вчора? Невідоме, позначаємо X. Отже, нам потрібно знайти X, щось невідоме. Чому воно дорівнює? Внизу записуємо X дорівнює. Шукаємо невідому величину. Ця величина є частинкою. Так само, як і B, з яких складається C. Отже, ми шукаємо частинку. Частинка X, як ми можемо її отримати? Коли від всього цілого C заберемо B. У нас залишиться лише X. C мінус B. Ось нам вдалося записати нарешті формулу до задачі. У наступних задачах ми будемо позначати невідоме лише латинською літерою X, щоб потім можна було легко написати формулу. Ваше домашнє завдання – позначити ціле та частинки у цій формулі та поруч зобразити схему з сонечком. Па-па!